на 777 пригоди всім. Що спільного у Путіна та амеби? Що вибухає у Бердянську? Як там Шойгу плаче через шторм Шедов, як він каже? І наскільки близько Близький Схід підійшов до краю прірви? Про це не тільки будемо говорити впродовж найближчої години, яку ще проведу з вами я і моє ім'я Ірина Узлова. Бердянськ. Петро Андрющенко, наш добрий друг, радник міського голови Маріуполя, повідомляє про те, що фіксуємо подвійне збиття шторм Шедов, жартує він, базуванням окупантів своєю груддю і збили, значить, на території Південгідроумашу, каже він. Росіяни оточують територію і підсумовує так, як ми любимо з ним жартувати, словами «ха-ра-шо». Дуже хорошо, тому що дійсно в тимчасово окупованому Бердянську уже упродовж найближчої години зовсім не спокійно, там якісь вибухи, стовпи диму, щось коїться. Прогриміли і сколихнули тимчасово окупований Бердянськ вибухи. Виднівся дим, який ми вам показували, який просто тішить наше око і непокоїть окупантів. В день 15 квітня у тимчасово окупованому Бердянську пролунали сильні вибухи. Путінські загарбники поскаржилися, що в місті є прильоти. А це ж треба, ви думали, як буде, так і буде. Та-та. В одному з районів Бердянська після вибухів здійнявся чорний дим. Про це повідомив, зокрема, телеграм-канал «Інформаційний опір». Вибухи ці в місті пролунали близько 11.45. Окупаційна адміністрація одразу ж заявила, що звісно, в Бердянську працювала протиповітряна оборона. Звісно, вже все збито, повреждені на землі нет, але бачимо, що Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, повідомляє зовсім іншу інформацію, говорячи про те, що росіяни оточують місце ось цього зійняття диму і вибуху, про те, що базуванням окупантів вони і відбивали цю атаку, як, власне, все й властиво насправді, а не за інформацією Міністерства пресічення, Міністерства оборони РФ, то як потім виявляється, як потім стає видно з супутником, снімків із повідомлень джерел різних телеграм-помийок, що насправді то влучило по місцю базування, то по нафтопереробному об'єкту, то по місцю, де ворог скупчує техніку. Тому ждіть і буде, як то кажуть. Вже за 15 хвилин окупанти самі вже здали, от я й кажу просто, навіть не треба інколи довго чекати. І поскаржилися, що насправді в місті були прильоти. В одному з районів Бердянська після вибухів здійнявся стовп чорного диму. І місцеві мешканці повідомили, що вибухи були такої сили, що вони їх чули буквально по всіх районах тимчасово окупованого міста. Подробиці того, яким базуванням збивали, значить, шторм Шедовси, будемо повідомляти вам, як тільки будемо про це дізнаватися. Що спільного у Путіна і амеби? Так обіцяла вам розповісти я і, звісно, не можу не зробити цього. Росія застосовує на фронті тактику амеби. Ось так. Про це говорить естонський генерал. Росіяни намагаються тиснути малими силами. Росія використовує в Україні так звану тактику амеби. Оскільки окупанти не зможуть зробити глибокий прорив, вони скрізь експериментують меншими силами і сподіваються, що раптом десь випаде можливість. Про це заявив начальник Генштабу Сил оборони Естонії генерал-майор Енно Митс в інтерв'ю ЄРР. Він зазначив, що останнім часом почастішали атаки російських військ на Харків, і московські пропагандистські канали закликають стерти українське місто з лиця землі. А, до речі, не тільки Харків, вони ж і про європейські та міста говорять дедалі більше, не перший раз, і дедалі активніше, розуміючи, що якщо не зупинимо їх ми без західної допомоги, то вони ж не зупиняться і підуть далі, бо так і є у Путіна. Його автівка війни йде тільки вперед. І гальм немає, тому що вона стара, зламана і божевільна. Ми зауважив, що це навіть диво, що Харків ще не знищений, адже він зовсім поруч із зоною активних бойових дій. На його думку, Росія намагається розширити лінію фронту, оскільки це, своєю чергою, змусить Україну розширити оборону, що означатиме її витончення. Самі росіяни використовують те, що можна назвати тактикою амеби, усвідомлено чи ні, але, як я вже сказав, у них немає можливості для глибокого прориву, а відтак вони проштовхуються всюди, попри величезні втрати своїх солдатів, техніки, і сподіваються, що десь раптом з'явиться можливість. Ну, але це ж не вікно на Брянщину, воно так просто не відкривається. Така їхня модель дій, яка характерна не тільки для їхніх дій на полі бою, а й, можна сказати, у глобальному масштабі, пояснив очільник естонського генштабу Сил оборони. Хоча у Росії є можливість бомбити Харків, але у неї немає можливості взяти місто. Миц зазначив, що Росія може пробитися через саме місто одним махом, але щоб утримати його під контролем, буде потрібно значно більше військ. А це саме те, чого сьогодні не вистачає росіянам. Ми бачимо, що
Російська Федерація, так би мовити, продукує більше військ. Факт полягає в тому, що сьогодні у неї більше військ в Україні, ніж 2 роки тому. Але, знову ж таки, рівень їхньої підготовки та рівень командування низький на рівні групових рот. Останніми тижнями вони також спробували об'єднати ротні бронетанкові атаки, але це, скоріше, поодинокі випадки, сказав генерал-майор. Ну, бачимо, і говорили з Миколою Маломужем, військовим експертом, генералом, екс-керівником Служби зовнішньої розвідки, про те, що насправді росіяни збирають далі 300 тисяч і більше хочуть вони зібрати, про те, що Путін не зупиниться, але очевидно, що робитиме він це активно після 7 травня, після дня своєї переінтронізації, він себе сам переобрав у березні місяці в 3 дні 15-17 числа, ну а потім сам себе і переінтронізує на пост, як він думає, це ще називається президента Російської Федерації, але як ми називаємо це з Олександром Усієнком, керівником Центру військового прихдосліджень, на пост російського деспота. Він себе переінтронізує і буде, значить, далі збирати гарматне м'ясо, відправляти його на український фронт. І не виключають російські опозиційні політики, що він піде і по Москві, і по Пітеру, що його вже нічого цього разу не зупинить, гризти буде всюди. Але між тим, враховуючи, що планує Росія свій наступ на початку літа, то якщо вони їх швиденько згребуть за місяць, очевидно, що підготовка ніяка нульова, і дорога їм буде в один кінець сюди. Ну, для того, щоб якось їх замотивувати, то Путін вирішив задіяти той механізм, який є добре відомий представнику російського плебсу, зладного вбити за пляшку боярышника. Путін видав 2 укази, відповідно до яких списуються кредити і відсоткові ставки по кредитах, по іпотеках і не лише учасникам так званої СВО кривавої війни, яку він розв'язав проти нашого народу більше 2 років тому, і війни, яку він веде проти нас 11-й рік, вже 10-й злишком. То, значить, це він їх хоче так заохотити, лади закінчили, немає як виготовляти чи що. І другий наказ, що, значить, оцих жон мобілізованих, які героїчно беруть тепер щосуботи кастрюлі, половники і б'ють на своїх кухнях в них, намагаючись таким чином повернути своїх мобілізованих додому їсти салати. Але зрозуміло, що ця акція просто нічого не може добитися. І от Путін ще вирішив її рти закрити, очевидно, таким штибом, що рік не можна буде вдів мобілізованих, бо ясно, що ніякої демобілізації там не буде і ніхто не повернеться. Вернеться ні до яких половників і кастрюль там ніколи, скільки не бий, і їх не чують. Їх, значить, рік не будуть звільняти з робочих місць. Ось так. Ось такі вони плюшки на території Російської Федерації, якщо ти ладен іти і вмирати за імперські амбіції Путіна. Франція допомагала Ізраїлю відбити атаку Ірану. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, підтвердив, що його країна так допомагала Ізраїлю відбивати масовану атаку іранських безпілотників та ракет на Ізраїль цими вихідними з території Йорданії. Про це він заявив у понеділок Франції на телеканалі BFMTV. Франція була на боці Ізраїлю за американської координації та з нашими британськими друзями, тому що ми перебуваємо на йорданській землі на прохання Йорданії. Нам довелося здійснити суворий захист і оборонні перехоплення в суботу ввечері, повідомив подробиці Макрон. Він додав, що Франція втрутилася і сьогодні робимо все можливе, щоб не допустити розпалювання ситуації, тобто ескалації. Отак, Макрон так бачить, що треба, бачите, діяти, щоб не допускати ескалації, а не бездіяти, як це бачить купа наших партнерів. Це ж і Макрон говорить про те, що не виключено, що можна вводити іноземні війська на території України, аби зупинити кривавого божевільного агресора. Це Макрон каже, що саме недопуск ескалації, він можливий шляхом не стримування і пошуку миру в очах агресора, а жорсткої протидії йому. Макрон взагалі і в розмовах з високопоставленими чиновниками, своїми західними друзями, завжди каже, що він хоче жорсткіше реагувати на ту агресію, на ту неспровоковану війну, яку веде проти нас Путін. Так от і тут Макрон закликав до припинення вогню, до перемир'я і назвав ситуацію дуже нестабільною на Близькому Сході та такою, яка потребує надто сильної дипломатичної мобілізації. Ми намагаємося переконати Ізраїль, водночас каже Макрон, що він не повинен відповідати ескалацію, а радше ізолювати Іран, переконати країни-регіони в тому, що Іран становить небезпеку, посилити санкції, посилити тиск на його ядерну діяльність, а потім знайти шлях до миру в регіоні, сказав глава французької держави. Але Іран уже
вже більше 40 років під санкціями, і так, то він і так ізольований, але в нього є ось цей альянс авторитарних режимів і держав, як називає його генсек НАТО Єнс Столтенберг, або, як каже Тізенгаузен, путінський клуб диктаторів. В Ірану є Росія, в них є КНДР, та Китай, там не знати, яку позицію сприймає. Тому ця ізоляція, вона повною не буде. За словами Макрона, це перемога Ізраїлю, тому що йому вдалося спинити майже всі ракети і безпілотники. Близький схід на краю прірви. Ось так, метафорично стурбований генсек ООН Антоніо Гутереш. Він вважає, що з кожною годиною все більше руйнуються регіональний та глобальний мир та безпека. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш заявив, що Близький схід знаходиться на межі руйнівного повномасштабного конфлікту та закликав до максимальної стриманості та деескалації після нападу Ірану на Ізраїль. Про це пише CNN, почуємо Гутереша. Населення регіону стикається з реальною небезпекою руйнівного повномасштабного конфлікту. Настав час відійти від краю прірви. Життєво важливо уникати будь-яких дій, які можуть призвести до серйозних військових зіткнень на кількох напрямках на Близькому Сході. ООН і країни-члени несуть спільну відповідальність, тож я закликаю залучати всі зацікавлені сторони для запобігання подальшій ескалації. Також генсек закликав і до припинення вогню між Ізраїлем і Газою. Цей завжди закликає тільки до припинення вогню, зазначивши, що ні регіон, ні світ не може дозволити собі більше війн. Так, якби зупиняти просто агресорів одразу на початку, то війни би і не масштабувалися. Цього в Гутереша розуміння точно немає. Нагадаю, що в ніч на 14 квітня Іран випустив по території Ізраїлю понад 300 ракет і дронів, 99% яких було перехоплено силами протиповітряної оборони. Ізраїль вже відкрив авіапростір після атаки Ірану, тим не менш у Тегерані назвали свою атаку успішною і застерегли Ізраїль, щоб він не вдавався до удару у відповідь. Атака Ірану на Ізраїль спричинила хаос в авіаційному русі. Тим часом ось такі вже є наслідки. Наслідки не тільки політичні, не тільки військові. Атака Ірану на Ізраїль спричинила хаос в авіаційному русі, оскільки міжнародним авіакомпаніям довелося скасовувати рейси або змінювати маршрути польотів. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що міжнародні авіакомпанії зіткнулися з перебоями в польотах після того, як ракетні та дронові атаки Ірану на Ізраїль ще більше звузили можливості для літаків, які курсують між Європою та Азією. За останні два дні щонайменше 10 авіакомпаній були змушені скасувати або змінити маршрути польотів, в тому числі Lufthansa, Qantas, United Airlines і Air India. Засновник групи OPC Group, яка стежить за повітряним простором і аеропортами, Марк Зі повідомив, що це було найбільшим порушенням авіаперевезень з часів теракту у Всесвітньому торговому центрі в Нью-Йорку 11 вересня року 2001-го. Відтоді у нас не було ситуації, коли так швидко закривалася така кількість різних повітряних просторів, і це створює хаос, сказав експерт, додавши, що перебої, ймовірно, триватимуть ще кілька днів. Останні проблеми з маршрутами є ударом по галузі, яка вже зіштовхнулася з безліч обмежень через конфлікти між Ізраїлем і Хамас, а також війну Росії проти України. Повітряний простір Ірану використовується авіакомпаніями, що здійснюють рейси між Європою та Азією, і ці перевізники будуть обмежені двома життєздатними альтернативними маршрутами – або через Туреччину, або через Єгипет і Саудівську Аравію, сказав Зі. Ізраїль закрив свій повітряний простір в суботу 13 квітня, а потім знову невдовзі відкрив його вранці 14-го. Йорданія, Ірак та Ліван також відновили польоти над своїми територіями після закриття. Найбільші авіакомпанії Близького Сходу повідомляли про те, що відновлять роботу в регіоні після скасування або зміни маршруту деяких рейсів. Ну, звісно, не могла не відзначитись терористична Російська Федерація. Вони знайшли нове, значить, франкосакси, ось так вони тепер говорять, і банда Нетаньяху, і Захід. Всі вони винні в тому, що Ізраїль зазнав атаки від Ірану. Там своя викривлена, перероблена, перекошена, просто абсолютно інша паралельна реальність. Кричуща реакція на атаку Ізраїля. Небензь просто черговий раз зганьбився на Радбезі ООН, він хвалив Іран, ну це ж їхні друзі, кукушка хвалить петуха, в такому вони, власне, діють в стилі. Постійний представник країни-агресора Росії в ООН Василь Небензя виступив на підтримку Ірану, ніхто в цьому не сумнівався, до цього там робив його заступник і Марія Приселкаша-Захарова, всі вони кажуть, Іран це, ну так вони в себе приймають Хамас, вони в себе приймають терористичні угруповання,
понятно, що ж їм, вони Талібан хочуть зняти з них статус терористичної організації. То ну, дивного, власне, нічого не трапилося, але все ж таки, давайте почуємо, що казав Небінця. Россия неоднократно предупреждала, что неурегулированность многочисленных кризисов на Ближнем Востоке, в первую очередь в зоне палестино-израильского конфликта, которая зачастую подогревается безответственными односторонними провокационными действиями, будет приводить к росту напряженности в регионе. Мы не раз говорили, что ни одна из стран Ближнего Востока и Северной Африки не должна становиться ареной для региональной и международной конфронтации или же сведения политических счетов. То, что произошло в ночь на 14 апреля, не случилось в вакууме. Шаги Ирана стали ответом позорного бездействия Совета Безопасности ООН, ответной реакцией на вопиющую атаку Израиля по Дамаску, причем далеко не первую. І не вперше позориться так Небінця. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник, долучається до нашого ефіру. Про це не тільки, і про те, наскільки близько підійшов Близький Схід до краю прірви, як говорить про це Гутереш. Звісно, про допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Чи зрадіємо ми вже наприкінці цього тижня, чи знову будемо думати, та що ж пішло не так. Ну і про візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Китаю пропоную поговорити, бо Сі Цзіньпінь потім поїде теж ще багато куди і багато з чим. Пане Руслане, щиро вітаю, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, от мене не здивувала реакція, звісно, Небінці, думаю, що вас теж. Як багато тут Росії і чи отримає вона щось від атаки з території Ірану на Ізраїль? Ну, безперечно, росіяни завжди перекручують факти, ви праві на 100%, але вони завжди їх використовують в інформаційній війні. І тут вони майстри, чесно кажучи, треба надати їм належне, що вони вміло і вдало використовують свої ПСО і користуються, скажімо так, життям у цій цифровій епохі. Ми недооцінюємо трошки її, але росіяни скористаються і цим, і цією війною для того, щоб відтягнути увагу від російсько-української війни. Вони сподіваються на те, що Захід витратить ресурси, буде втягнений у війну проти Ірану, витратить свої ресурси на війні регіональній близькосхідній, а Росія вирішить свої тут стратегічні завдання в Україні, як вони вважають. Але я думаю, що їм цього не вдасться, тому що в Ізраїлі набагато далекоглядніші політики. Вони, я думаю, що вони зважать багато чого, багато фактів і нададуть відповідь таку неочікувану, в неочікуваному місці і в неочікуваний час, скажімо так, для Ірану і для цього альянсу російсько-китайсько-іранського. Тобто це буде подано у вигляді страви, яка все-таки пасуватиме більш холодною? Так. Я думаю, зараз на цьому етапі, дивіться, по висновкам по цьому конфлікту, що можна сказати і чому він не буде розгоратися у третій, як на мене, не розгорнеться у третю світову війну. А задоволені лишились Іран продемонстрував на внутрішньому контурі свою рішучість боротьби там з великою сатаною, як вони називають Сполучені Штати Америки, і з малим сатаною, яким є Ізраїль у регіоні. Вони нанесли удар і заспокоїли внутрішню аудиторію, яка завжди дивилася на АЯТО як на головних поборників, скажімо так, оцього зла, світового зла. А Нетаньяху зміцнив свою владу, продемонструвавши ефективність збройних сил, що цього разу не сталося 7 жовтня, що вони підготовлені всередині, ефективні, і зовні вони мають союзників. Подивіться, там вже підключилися навіть арабські країни, не тільки західні країни, Сполучені Штати, Британія, Франція, а там були Йорданія, активну участь прийняла, і інші союзники. Тобто він продемонстрував, що Ізраїль не ізольований, що Ізраїль не втратив, скажімо так, підтримку громадськості в світі, що він не один з ворогом. І це також посилює його владу. Хоча до цього казали, що ну, війна, якщо закінчиться оця з Хамасом, то кабінет Нетаньяху там попросять, щоб він, скажімо, пішов у відставку. А зараз він посилив свої позиції. Тому на даному етапі, на цьому короткому історичному відтинку часу, і Іран задоволений, і Ізраїль задоволений. Але у Ізраїля зараз м'яч на його полі, і він може використати ще цю можливість для того, щоб нанести удар. Куди він нанесе удар по Ірану, це вже ми подивимося. Чи фізично по, наприклад, там інфраструктурі,
структурі, яка займається виробленням цієї зброї ядерної, про яку всі кажуть, чи, наприклад, там по вченим, чи по інженерах, які працюють там, ми не знаємо. Але ланцюг величезний у цій сфері, і він вразливий. Тому Ізраїль знайде вразливе місце, як він по генералам вдарив, да, які керували оцими проксі в регіоні і наносили так з-за куліс, скажімо так, удари по Ізраїлю. Іран лишався не на сцені, а за кулісами, а от вони були руками Ірану і фактично били по Ізраїлю. І тому Ізраїль наніс удар якраз по цих генералах. Зараз у Ізраїля знову можливість є вдарити по ключових персонах, зайняті у цій політиці розробки ядерної зброї. Тому подивимося. Пане Руслане, я вчора мала розмову з Романом Янушевським, політологом, журналістом ізраїльського аналітичного порталу «Деталі». І він каже, що буде отакий удар, а потім Іран відповість у відповідь і фактично опиниться в ситуації такого терористичного пінг-понгу і пінг-понгу атак з однієї сторони на іншу. Це якось це і має на увазі і розглядає генсек ООН Антоніо Гутерреш, який, правда, завжди занепокоєний всім, і йому аби йде ескалація, навіть коли він не розділяє жертву і агресора, він іще слово просто, напевно, не знає, чи любить букву «Д», я не знаю просто. І він завжди каже, треба деескалація тут. Чи ще він щось має на увазі, наскільки дійсно є велика загроза того, що ці атаки він-він у відповідь, вони просто не будуть зупинятися. І хто тоді може вплинути на Іран, ми розуміємо, хто може на Ізраїль, а на Іран хтось може з великих гравців у регіоні притиснути і забрати в нього цю ракетку терору? Я думаю, що все буде залежати від позиції Сполучених Штатів Америки, а вони зараз не зацікавлені в розгортанні великої війни. Вони були не зацікавлені і тоді, коли відбулося 7 жовтня, ми пам'ятаємо, да, і резолюції, за які голосували чи не зупинили, скажімо так, Сполучені Штати в Організації Об'єднаних Націй, і заклики до уряду Нетаньяху, щоб він там більш обмежено використовував військову силу в мирних містах оцих палестинських і в Газі. Тому ми бачимо, що Сполучені Штати, вони зараз будуть робити все для того, щоб зупинити розгортання великої війни. Вони не зацікавлені в цьому. Вони слабкі зараз і вразливі перед виборами, передвиборчий період. І внутрішньо вони слабкі, тому що поляризоване американське суспільство, подивіться, як воно розділене там 50 на 50. Частина за республіканців, частина за демократів. От. І це говорить про те, що єдиної думки щодо цього, щодо розгортання, не буде в Сполучених Штатах Америки. Якщо не буде єдиної думки, то і союзників вам буде важко шукати. Тому оця слабкість Америки, вона буде вести до того, що будуть намагатися докладати значних зусиль для того, щоб зупинити оцю ескалацію, щоб вона не переросла в велику війну. Тому що всі знають, що Близький Схід – це така, знаєте, діжка з порохом. Її можна підпалити, але потім воно може так вдарити по всіх, по всьому світу. Це може взагалі бути світова війна. А Саудівська Аравія тут може якось сильно зіграти? Саудівська Аравія навряд чи зіграє, тому що, дивіться, раніше Китай начебто помирив Саудівську Аравію з Іраном, хоча ця атака продемонструвала, що Саудівська Аравія в критичний момент все-таки стала на бік Ізраїлю. Для них з двох зол, якщо дивитися з позиції на цей конфлікт з позиції Саудівської Аравії, і Ізраїль зло, скажімо так, і Іран зло, але з двох зол Іран гірше зло, тому що це історичний супротивник, який бореться за домінування в цьому регіоні, де розташована Саудівська Аравія. А Ізраїль завжди прагнув мирних стосунків, розвитку торгівлі, там кооперації з Саудівською Аравією. І ми знаємо, що напередодні, скажімо так, 7 жовтня були домовленості про підготовку проекту угоди про поглиблення двостороннього співробітництва між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Прийшло до миру між Ізраїлем і Саудівською Аравією. Тому вона зараз опинилася на боці Західного альянсу, скажімо так, проти Ірану. А Сполучені Штати там досі коливаються з усіх питань, дійсно, не тільки з цього. Ось ця позиція адміністрації Байдена, вона винятково не бити, те, що вони не будуть долучатися, да, до удару возмездя, так би мовити, зі сторони Ізраїлю, вона мотивована лише передвиборчими чинниками, чи ще якісь фактори на це впливають ґрунтовно?
Я думаю, що пан Саліван, ключова, у нього ключова стратегія, щоб не було ядерної війни, а у Байдена вибори. У Байдена вибори, подивіться, якщо вони бояться навіть підвищення ціни на бензин, то уявіть собі, як вони дивляться на те, що може розгорнутися Третя світова через Близький Схід. Тому, безперечно, вони будуть робити все для того, щоб цього не відбулося. А дивіться, якби вони робили все і трохи більше, а не ось цю голубину позицію для того, аби ми швидше зупиняли терористичну Російську Федерацію, то, можливо, ми зараз і не обговорювали б атаку Ірану на Ізраїль, бо це ж все робиться тому, що повадна стає. Абсолютно точно. Ви точно поставили запитання, якби в 22-му чи в 23-му році зупинили Росію, по-перше, не було б альянсу, не було б кооперації всередині цього альянсу російсько-китайсько-іранського, і не було б 7 жовтня, не було б цього розгортання підпалювання світу чи війн по всьому світу. Не було б цього. Якби Сполучені Штати дали все необхідне Україні в 22-му і в 23-му ми закінчили війну, то все, ну, не було б цього всього. Не ми було про це не говорили зараз. А зараз воно є, і не тільки Ірану, китайсько-російське, а ще КНДР, там уже цілий альянс авторитарних держав, як каже генсек НАТО Єнс Столтенберг. Бачите, вони ніби розуміють, що він є, але не протидіють йому. А ті навпаки радіють. Відтак, поки до іншої теми повернуся, чи є доцільність у візитах, наприклад, канцлера Німеччини Олафа Шольца до Китаю і потім в, так би мовити, європейському турне Сі Цзіньпіня, тому що з європейського там Франція, а от Сербія, Угорщина, якось вони ж так на півдні, бо європейські, але все-таки поїде. Чи є взагалі сенс говорити з цими диктаторськими режимами і членами цього клубу Путіна? Ну, з моєї точки зору, частково все-таки є. Діалог завжди має бути. Треба почути позицію, спробувати вплинути на цю позицію для того, щоб пристали на вашу позицію, переконати людину. Але в зв'язку з тим, що світ став біполярним, те, що ми побачили утворення двох таборів, переконати, ну, ви їдете в табір протилежний, з яким ви боретеся. Ну, треба усвідомлювати, що умови у вас для перемовин, ну, відразу вони не позитивні, скажімо так, і ви не можете розраховувати на досягнення якихось серйозних результатів. Тому Шольц надзвичайно залежний від Китаю зараз, тому що він переніс туди, ну, Німеччина перенесла туди в Китай величезні виробництва там по алюмінію, по добривах, там багато заводів, які споживали багато електроенергії, тому що ми знаємо, що Німеччина проводила оцю зелену енергетичну політику, там сонце, вітер, і стала залежною від французьких атомних станцій, врешті-решт, їхня промисловість там. А коли їх ще відрізали від дешевого пального оцього природного газу з Росії, ну тоді взагалі криза там виникла промислова, і зараз рецесію ми бачимо в Німеччині частково. Тому так, економічні питання важливі, плюс політичне питання, намагаються переконати все-таки Китай, щоб він не допомагав відновлювати потенціал Росії, щоб вона не могла продовжувати війну, тому що Китай все більше і більше втягується, розуміючи, що Росія може програти, він автоматично змушений надавати більше допомоги. І якраз, щоб зупинити цю тенденцію, от якраз Шольц їде, я думаю, щоб зупиняти цю тенденцію і переконати Китай не допомагати Росії. Натомість Китай може дослухатися зараз до Німеччини, тому що він зараз також послаблений, ми бачимо системну економічну кризу в Китаї, і Китай шукає, йому потрібна Європа. А в Європі хто ключові гравці? Якраз Німеччина і Франція. З Німеччиною він поговорить в Китаї, а потім поїде у Францію, поговорить з Францією, для того, щоб не втратити європейський ринок збуту, тому що він надзвичайно ефективний, і це перший ринок збуту і основний для Китаю. Потім американський йде після європейського ринку. А для чого тоді Угорщина, Сербія, чи це так до своїх, так би мовити, товаришів? Ні, це він демонструє збалансованість візиту. Він же їде до лідерів Європейського Союзу, Західного світу, які ворожу до нього політику проводять, а якраз слабке місце у цій єдності, солідарності європейській, це якраз Сербія і Угорщина. Угорщина нещодавно підписала оборонну угоду чи угоду про кооперацію в сфері оборони і безпеки з Китаєм. Уявіть, що це означає. Це вже підрив солідарності Європейського Союзу і блоку НАТО, тому що Угорщина є членом і в тому угрупуванні. Ну, а Сербія зрозуміла, що це проекція сили і опорна точка Росії в Європі. Вона завжди там коливалася
чи Росію підтримувати в Європі, чи все-таки входити в Європейський Союз, ставати членом Європейського Союзу. Знаєте, як намагається вирішити, чи за розумних, чи за красивих вона. От, і тому не дарма от він спілкується спочатку з французьким президентом, а потім демонструє, що є і інша Європа, яка дотримується іншої позиції, іншої думки. Пане Руслане, а ось ці аргументи на переконання не підтримувати військово-промисловий комплекс, а відтак війну Російської Федерації, обхід санкцій, товари подвійного призначення, компоненти, які їдуть в вигляді холодильників, а потім використовуються для ракет. В принципі, з однієї сторони, ми бачимо, що китайські банки дуже обережно почали з російським фінансовим сегментом працювати, просять всі папірці, принаймні так повідомляють самі представники російських банків опозиційним російським медіа на правах анонімності, але тим не менше, вони спрацюють ще більше, щоб якось Китай взагалі відійшов в сторону? Чи що треба зробити, чи сказати? Чи саме питання торгівлі, економічної співпраці і ризик санкцій зі сторони Штатів, а може і Євросоюзу, стане для Китаю мотивацією? Для Китаю стане мотивацією втрата європейського ринку. Якщо європейці жорстко пристануть і скажуть, що все, ми частково припиняємо торгівлю там, чи, наприклад, вводимо якісь бар'єри для ваших електромобілів, наприклад, акумуляторів, тому що Китай поставив на інноваційну економіку там 4.0, оцю нову там, у нього навіть програма є там, нові виробничі сили, на яку він там 1,6 трильйона доларів хоче витратити, щоб стати економікою номер один. А для того, щоб стати економікою номер один, вам потрібен ринок збуту. Якщо вам американський втратили, і там Трамп може прийти, у вас перспектив там немає, а тут ви ще й втрачаєте перший основний ринок європейський. Все, ваші цехи, ваші підприємства, які ви там набудували, вони не спрацюють, вам нікуди буде продавати свій товар. Просто прийдеться закрити всю промисловість, і ви перестанете бути таким світовим виробничим цехом. Все, тоді думка про перше місце в світі, скажімо так, через економічний потенціал, щоб політично ви посіли перше місце, закривається. Ви втрачаєте можливість реалізувати свою стратегію. Тому Європа може вплинути зараз, от в цей конкретний історичний період, коли Китай ослаблений економічною кризою, Європа може бути почута Китаєм. Да, і так почута в вигляді такого тонкого, ну не те, що шантажу, а маніпуляції, махінації таких дипломатично-економічного характеру. А відтак, усвідомлюючи, що певно Європа більше навіть потрібна Китаю, ніж навпаки, то чому Європа може, але не робить ще цього? Чи чекає, поки Сі Цзіньпін таким м'яким розумінням дійде до рішучих кроків не підтримки, якщо не протидіє Росії? Справа в тому, що Європа зробила величезну ставку на Китай буквально там 10-20 років тому. Я сказав, що навіть виробництво туди переносили, і вони масштабували там виробництво. Наприклад, яка була політика? Вклали інвестиції, збудували завод. Якщо він давав прибуток, цей прибуток не виводили, а вкладали в новий завод. І таким чином масштабували своє виробництво, тому що ринок збуту величезний в Китаї, і заробляли кошти. Прибутки там на третину або й на половину величезних європейських компаній залежать від прибутків на китайському ринку. І тому є взаємна залежність така між країн, між Китаєм і європейськими країнами. Перелаштувати цю політику швидко не вдасться. Плюс до того, Китай контролює більшість рідкоземельних металів, які потрібні для сучасної економіки, як я сказав. Він просто може натиснути тим, що не дасть чи буде контролювати оці рідкоземельні метали і може підірвати ще більше економіку Європи. У економіки Європи зараз також нелегкі часи. Там рецесія, ми бачимо, в європейській промисловості. Тому є взаємозалежність. І швидко розвернути політику від Китаю неможливо. Але ми бачимо, вже перші кроки були зроблені на рівні стратегії. 30 червня 2023 року були прийняті поправки до стратегії стосунків двосторонніх між Європейським Союзом і Китаєм. Туди були внесені два нових напрямки. Це диверсифікація і дерискінг. Це означало диверсифікація, що Китай тепер не буде єдиним ринком збуту для європейських країн і розвитку, і перенесення виробництв. Вони будуть переносити виробництва в країни, які знаходяться по контуру довкола Китаю. А це дерискінг, а і диверсифікація
як я сказав, рознесення по ринках, а дерізкінг – те, що не будуть вкладати нові інвестиції і реінвестувати. І ми побачили в Китаї за третій квартал, вперше за 16 років, там, здається, в Китаї відтік прямих іноземних інвестицій 58 мільярдів. Тобто у Китаї почалися системні проблеми після того, як Європа змінила свою стратегію стосунків, ну, економічних і політичних стосунків з Китаєм. І Китай, безперечно, хоче це вирівняти. Тому і Сі Цзіньпінь їде от в Париж поговорити про те, що є взаємозалежність, і якось давайте співпрацювати разом для того, щоб і ви не втрачали, і Китай не втрачав. Я думаю, приблизно десь так. Ну, така непогана колаборація, як на мене, може почують один одного все ж таки. А які ви бачите кількість відсотків або шанси, хоча б один зі ста, а може і менше, а може і більше, того, що Сі або хтось в якомусь форматі, бодай якось візьме участь у саміті миру за українською формулою миру у Швейцарії 15-16 червня, і наскільки би це стало поворотним для цього інавгураційного, як каже президент України Володимир Зеленський, саміту, а можливо би і за клало підвалини для якогось зрушення взагалі в російсько-українській війні. Наскільки тут участь Китаю була би, надала би якогось іншого статусу цьому саміту? Чи забагато цьому надає важливості Швейцарія та й ми? Я думаю, що трошки перебільшена увага до Китаю, от, але однозначно скидати з рахунків неможливо Китай, тому що світ після Балі, після саміту G20 став біполярним, і Китай став полюсом сили, скажімо так, протилежною Сполученим Штатам Америки. Від них багато чого залежить, вони впливають на країни глобального півдня, за які ми там змагалися в 23-му році, ну, Сполучені Штати, і ми змагалися за їхню думку цих країн і продовжуємо змагатися вже в 24-му році. Тому, безперечно, ми хотіли б лідера цих країн глобального півдня залучити на до проведення нашого саміту. Але подивіться, як діє Китай. Китай висунув паралельну пропозицію, а це означає, що він не пристав теоретично на нашу пропозицію. Він каже, давайте проводити мирну конференцію. Саміт миру без Росії, він не буде мати ніяких результатів, каже Китай. А от має бути проведена велика конференція, мирна конференція, а це означає, що великі держави мають вирішувати долю, як колись, знаєте, в історії малих держав і за рахунок інтересів малих держав стабілізувати систему безпеки оцю геополітичну. Ось що пропонує Китай. Це означає, що формула миру ним розглядається як формула, розроблена нами і західними союзниками. Це не їхня формула. І пристати на нашу формулу, це означає визнати свою поразку, приїхати на цей саміт миру і слухати там, і бути присутнім на найвищому рівні. Це означає, принаймні, якби Сі Цзіньпінь приїхав сам особисто на цей саміт, це означає поразку Китаю, і що він прийняв таке стратегічне рішення. Тому, якщо і приїдуть хтось, то дипломатичний рівень буде понижений, це буде або спеціальний представник Китаю, Лі Куєй, або буде на рівні посла. Знаєте, є ж посол в Швейцарії, він прийде там з блокнотиком позаписувати, хто що казав, там, щоб відписатися в Міністерство закордонних справ Китаю, як пройшов цей саміт. Ну, а ми будемо радіти, що посол все-таки Китаю прийшов. Насправді, змістовно це нічого не дасть для вирішення, для зупинки війни українсько-російської. Ну так, з того Лі Куєя, так хіба що можна взяти відбитки пальців десь на кордоні і перевірити його персоналію. Ну, можливо, я дуже скептична, але він вже їздив два рази своїм турне, якось нічого не наїздив. Але між тим, пане Руслане, ще напередодні, час так стрімко рухається, саміт у Швейцарії, з'являється якийсь черговий документ з Туреччини, який взагалі нам не підходить, але там теж є про переговорний трек, про якісь референдуми 2040 року, про позаблоковість України, ну так, як любить Путін, крім шляху до ЄС. Але ми ж взагалі не питаємо їх, куди нам рухатися, агресорів. А це що? І яка позиція Туреччини зараз на цьому етапі? Ви би її вбачали щодо і переговорних наших, тобто нашої формули миру, і інших переговорних ініціатив? Якщо цей план – це не ІПСО,
а дійсно висунутий Туреччиною, він дуже схожий на пропозиції Росії, по-перше, і на цей план ми однозначно не можемо пристати. А чому з'явилися зараз ці пропозиції? Я вже казав, що Росія працювала майже рік у всіх по багатьох напрямках для того, щоб себе поставити в сильну дипломатичну позицію, а нас тримати в слабкій дипломатичній позиції. Їм вдалося зупинити допомогу американську. Непевна, і коли прийде там, і в яких обсягах європейська допомога. Вони атакують на фронті. Ми там відступили від декількох міст. І тому вони сформували таку сильну позицію. Тобто для них відкрилося вікно можливостей, і вони хочуть максимально використати це вікно можливостей для того, щоб посадити нас за стіл перемог і змусити підписати капітуляцію. Тому що, по-перше, невідомо, яка буде зовнішня конструкція. Може, війна там почнеться ще в якихось регіонах, і той Іран, і Китай не зможуть допомагати Росії. Нам підвезуть літом там снаряди по чеській ініціативі, литовська ініціатива там підключається снаряд, на F-16 підійдуть там, ну і багато чого змінюється, тобто вікно можливості може зачинитися для них. Тому ми бачимо з одного боку шалений тиск на інформаційному фронті, ми бачимо шалений тиск на фронті безпосередньо в українсько-російської війни, тому що Росія намагається витиснути з цього вікна можливості все, що можливо. Ми побачимо шантаж ядерний, ми все побачимо те, що ми бачили раніше там протягом 2 років. От зараз весь арсенал вона знову буде перебирати по новому колу. Тому і посередники оці з'явилися з Китаю, знову там заговорили Туреччина, Папа Римський. Це все в одному сценарії. В одному сценарії використання цього вікна можливостей якомога краще, ефективніше. Ну, але очевидно, що окрім цих фігурантів цього сценарію, навряд чи хтось буде прислуховуватися і йти за ним. Ну, можуть пристати на це ще Бразилія. Вони ще не сказали свого слова. Південна Африка, як представники глобального півдня, ми пам'ятаємо, пам'ятаєте, по першому колу, коли йшло, виступали всі ті самі, були на сцені, там і Китай сказав своє слово, і Папа Римський також там дівчаток ставив з прапорами на якихось месі, там російськими і українськими разом за руки їх там ставив і хотів помирити. І тоді ми чули, президент Бразилії виступав приблизно з такими самими меседжами, як казав Китай, схоже. От я думаю, що вони ще не задіяли весь потенціал, але ми ближчим часом, там травень чи зараз в квітні, чи в травні, ми ще побачимо оці зусилля і на інформаційному фронті. Буде бомбардування і через західну пресу, що Україні снарядів не дають, мобілізації нема. Оце ж всі ІПСО, оці будуть зібрані, знаєте, в одне будинкотел, як то кажуть, для того, щоб у нас вибити оцю волю до спротиву, щоб зламати спротив, психологічно нас зламати. От головна мета нагнітання цієї ситуації і на фронті, і в засобах масової інформації, і через проведення ІПСО, зламати дух і бажання пручатися. І тоді вони нас за стіл перемовин і змушують підписувати капітуляцію на своїх умовах. Що те, що захопили, от це наше, і тимчасово ми припиняємо. І від нашої волі буде залежати тепер, куди ви будете йти, там приєднуватися чи не приєднуватися, нейтральні чи не нейтральні, чи не потрібна вам армія. Ну тобто суверенітет, звісно, не буде ніякого. Але нам цього не можна допустити, чому так збільшується тиск на нас, і діяти, робити своє. Так і будемо однозначно, нам це все неприйнятно. І, пане Руслане, ці відьмаки в своєму ініціативному котлі невигідних нам переговорних треків і варитимуться самі. Дякую вам дуже, я б заговорила з вами ще і ще, але, на жаль, ефірна година добігає завершення. Сподіваюся на якомога швидші зустрічі. На все добре, спасибі за фахові коментарі. Дякую вам. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був разом зі мною. Друзі, будьте і ви разом із нами. Долучайтеся, будь ласка, на нашого збору на бус Ford Transit для Донецького прикордонного загону. Зараз ви бачите QR-код на своїх екранах, за яким легко знайти реквізити, аби допомогти нашим військовим, і деталі цього збору, коли вони вас цікавлять. 65% вже зібрано. Дякую вам за сьогоднішню активність. 310 тисяч гривень нам на загал потрібно. Тож давайте, будь ласка, разом ініціативно в нашому переможному і не котлі, а в нашому на нашому переможному шляху, і допомагати нашим Збройним силам України, тому що саме вони нас до цієї перемоги за нашої спільної підтримки і ведуть. Бо бачите, західні партнери теж непогано, але якось часом дуже сумнівно.
несумнівні новини у нас. Їх уже готується далі розповідати Анастасія Норіцина. Я, Ірина Узлова, кажу вам па-па. Але побачимося, звісно, на Ютубі 24-го програми інтерв'ю. Завжди рада бачити кожного. Тут четверо, десяті також чекатиму. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Переможемо.